Thank you. Так, что мы сегодня робим? Давай немножко разогреемся, mm-hmm. повторим перебежку вперед, назад, вот и получим троечки еще сегодня. Троечки. Окей. Ир, ну реально ноги болят за то, что я трошки... Ну, две я минуты. Ж не рожь, хвилинки, окей. Давай, две минуты на перерыв. У мене плоскостопість. І ноги в підйомі дуже зводить. Парадоксально, так? Ноги зводить в підйомі. Сьогодні з Сашою ми брали перебіжки вперед, учили, перебіжки назад, в одну і в другу сторону. Получается неплохо. У него вообще он не боится браться за сложные элементы. Такой бесстрашный, не боится не упасть. Ну, по-перше, це, знаєш, таке переходить захоплення. Коли ти вже ну, не просто подобається, ти вже хочеш чогось і прагнеш, і бачиш там ну, якийсь результат. Єдине, що от коли займаєшся щодня і по декілька годин, тоді виходить. А якщо ти, там, наприклад, після вихідних два дні перерви, і все, виходиш як вперше на лід. Помнишь, правая рука вперед, левая назад. Давай, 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 толкайся, толкайся. Вот у нас проблема с ногами. Оля очень плохо сгибается голеностоп. То есть у нас все элементы пока получаются на прямых ногах. Вот нам надо сейчас заставить, вот чтобы Оля сгибался голеностоп, посадить ее на ноги. Саша жалівся, що у нього плоскостопість, так? А я теж маю певні болі. Але болить мене ні ноги мене не болять, ні спина не болить, а болить мене душа. Тому що Саші все вдається легше. Я ж кажу, я ходила на фортепіано, я спортом займалася мало, але вже бачу певний прогрес. Спочатку ще десь два заняття, тому я не вміла рухатися назад. Тепер рухаюсь. Іра молодець, вона навчить. На даний момент підготовка Саші немножко більше, ну, в процентному соотношенні, мабуть, процентів 10 у Саші. 10. І, ну, процентів 3, звісно, у Олі. Тобто, ну, це начало, ми тільки, можна сказати, що почали працювати.